шлуночки головного мозку, їх кровопостачання, венозні та лімфатичні відтоки, інервація, підготувала студентка Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, групи 13-123 Скубленко Софія. Шлуночки головного мозку – це порожнини в головному мозку, які заповнені спинномозковою рідиною. Їхня функція полягає в тому, що вони виробляють спинномозкову рідину завдяки судинним сплетенням. Виділяють 4 шлуночка – 2 бічних, 3-й шлуночок та 4-й шлуночок. Прийнято називати лівий бічним – першим, правий бічний – другим. В бічних шлуночках виділяють 4 частини. Перше – лобовий ріг або передня частина, центральна частина або тіло, задня частина або потиличний ріг, нижня частина або скроневий ріг. Також ми можемо побачити третій шлуночок, водопровід середнього мозку, четвертий шлуночок, спинномозковий канал. На цьому зображенні ми бачимо павутині зернистості та підпавутинний простір. В підпавутинному просторі розташовується ліквор або спинномозкова рідина. Завдяки павутинним зернистостям вона фільтрується у венозну кров та поверхні стріловій пазусі, потрапляє в верхню порожнисту вену, яка входить в праве передсердя. Топографія. Почнемо з топографії бічного шлуночка. Перше ми бачимо мозолисте тіло, корпус кальозум. Далі хвостате ядро, яке складається з головки, з тіла та з хвоста і закінчується ніби мигдалеподібним тілом. Також ми бачимо морський коник, а ще буде наявна прозора перегородка. Топографія третього шлуночка. Перше ми помічаємо міжталамічне злипання. Позаду ми бачимо шишкоподібну залозу та задню спайку. Попереду передня спайка. Понизу ми бачимо ніжку мозку. Зверху бачимо верхню стінку, яка складається з епітеліальної пластинки та з судинної пластинки. Четвертий шлуночок. Його основа утворена мостом та довгастим мозком. Його накидка утворена верхніми ніжками мозочку та нижніми ніжками мозочку. Йдемо далі. Це кровопостачання. Почнемо з бічного шлуночка. Ми бачимо дугу аорти, від якої відходить плечо-головний стовбур. Далі плечо-головний стовбур розгалужується на підключичну артерію та загальну сонну артерію. Загальна сонна артерія поділяється на зовнішню сонну артерію та внутрішню сонну артерію. Внутрішня сонна артерія проходить через сонний канал і заходить в порожнину черепа. Ось збільшена фотографія. Заходить в порожнину черепа і поділяється на декілька гілок. Перше – очна артерія. Вище бачимо передню мозкову артерію, яка буде сполучатися передньою сполучною артерією. Далі бачимо задню сполучну артерію, ось задня мозкова артерія. Якщо ми перейдемо на зменшену фотографію, ми побачимо основну артерію. Далі. Виділено зеленим передня артерія судинного сплетення. Поглянемо на цю фотографію. Ми бачимо внутрішню сонну артерію, задню сполучну артерію. Ось передня артерія судинного сплетення. Вона підходить до нижнього рогу або скроневого рогу бічного шлуночка, сплітається в нього, переходить до центральної частини або до тіла і утворює тут судинний клубочок. Далі через отвір Монро або міжшлуночковий отвір проходить в третій шлуночок. Отже, якщо зробити короткий підсумок, то ми можемо сказати, що бічний шлунок кров постачається внутрішньою сонною артерією, від якої відходить
Передня артерія судинного сплетення, від якої відходять судинні гілки бічного шлуночка. Від судинних гілок бічного шлуночка також відходять гілки судинні до третього шлуночка. Ось цей отвір міжшлуночковий або Монро, через який проходять судинні гілки до третього шлуночка. Кровопостачання четвертого шлуночка. Перше, що ми бачимо, це хребтова артерія, які зливаються і утворюють основну артерію, яка залягає в одноіменній борозні. Від хребтової артерії відходить нижня задня мозочкова артерія, від якої будуть відходити гілки до четвертого шлуночка і будуть його кровопостачати. На цьому фото видно зріз, і ми бачимо ці гілки, які відходять до шлуночка і вже утворюють сплетення. Венозний відтік. Почнемо з бічних шлуночків. Ми бачимо нижню вену судинного сплетення та нижню шлуночкову вену. Вони впадають в основну вену, яка буде впадати в велику вену великого мозку. Далі ми бачимо верхню вену судинного сплетення. Ось вона проходить. Вона буде впадати в таламус-мугасті вени, а вони в свою чергу будуть впадати в внутрішню вену великого мозку, яка також буде впадати в велику вену великого мозку. Поглянемо на цю фотографію. Ми бачимо з іншого ракурсу, бачимо велику вену великого мозку, в яку впадають всі вени, внутрішня вена, наприклад, основна вена. Велика вена великого мозку впадає в пряму пазуху. Ось пряма пазуха. Вона впадає в стік пазух. Далі поперечна пазуха, сигмоподібна, внутрішня яремна вена і вже верхня порожниста вена. Так само відбувається венозний відтік від третього шлуночка завдяки бічним шлуночкам. Четвертий шлуночок. Ми бачимо вену бічного закутка четвертого шлуночка, яка з бічною веною мосту та нижніми венами черв'яка і мозочка утворюють кам'янисту вену. До речі, на цій фотографії ми ще можемо побачити анастомоз між верхніми венами черв'яка і мозочка та нижніми венами черв'яка та мозочка. Кам'яниста вена, в свою чергу, впадає в нижню кам'янисту пазуху та в сигмоподібну пазуху та переходить в внутрішню яремну вену. Внутрішня яремна вена сполучається з підключичною веною, утворюють плечоголовну вену. Ліва та права плечоголовна вена зливаються і утворюють верхню порожнисту вену, яка буде впадати в праве перицардіє. Лімфовідтік. В голові, а саме в головному мозку, немає лімфовідтоку. Нервація. Почнемо з бічних шлуночків. Отже, ми бачимо нуклеус інтермедіо лятераліс. Від нього відходять волокна, по передньому корінцю доходять аж до верхнього шийного вузла, переключаються на інші волокна, які будуть йти поблизу внутрішньої сонної артерії, будуть утворювати внутрішні сонні сплетення, будуть доходити до бічних шлуночків і до третього шлуночка їх іннервувати. Отже, у нас є передвузлові волокна і післявузлові волокна. Схожа ситуація буде із четвертим шлуночком. У нас так само є верхній шийний вузол, так само у нас буде nucleus intermedio lateralis, але вже в нас буде хребтова вена. У нас будуть волокна йти поблизу хребтової вени, доходити до четвертого шлуночка та його нервувати.